завершення року в парламенті. Правовласні депутати оставили українському народу непідйомні тарифи, мізерні зарплати і пенсії, а також геноцидну медицинську і пенсіонну реформу. Низька відвідуваність і не надто висока ефективність. Депутати закрили сесійний рік. Платіжки з сюрпризом. То є шахрайство з боку постачальних організацій. Додаткові суми за газ. Що це було і як платити споживачам без лічильників? Чаклунка та інші новорічні герої. Хочу, щоб сказка понравилась і щоб зрителі отримали удовольствие. Історія з хеппі-ендом, 3D-ефекти, різдвяна казка на сцені театру імені Шевченка.